Секундочку. Чемпіончик. Секунд. Зараз. Ай-яй-яй. Привіт, чемпіони. Здорово. Качки, дрищі, жирні, худі. Всім привіт. Всім привіт, чемпіони. Нова транса, нова інформація, нові запитання і нові відповіді. Для тих, хто не хоче змінюватись фізично, для тих, хто має все ідеально, будь ласка, виходимо. Це не для вас, відповідно, не буде тупорилих запитань. Для тих, хто має якісь, можливо, нюанси, можливо, не може перебороти щось в стані голоду, в стані набору маси, в стані схуднення, або взагалі якось змінити свої об'єми м'язеві або жирові, хто як бажає. Сьогодні маю 15 запитань, поступово розумію, що п'ятниця, всі йдуть бухати, але ті, хто хочуть, ті, хто отримає цю інформацію, вони отримають максимально цінного, тому що я буду викладатись від душі, хочу максимально деталізувати і буду говорити не поверхнесно, а вглублюватись трішки в деталі. Вибачайте, мене засвітило сонечко, у нас ще тут трошки спекотненько, включаю музику і приступаємо. Напишіть, будь ласка, плюс, якщо мене чути добре. Плюс, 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 плюс. Чути добре? Світить піпець. Нічого не видно. Зараз. Ти будеш сьогодні включати, чи ти не будеш? Чути, чемпіони, блін, реально чути? Супер. Значить, я ще не на самій гіршій техніці буду сьогодні доповідати. Музончик, ніби нічого. Якщо вам не буде подобатись музика, пишіть дизлайки і поміняю. Під музику краще, вона якось так легше йде, знаєш. Не буду пояснювати, хлопці знають про що. Так, починаємо. Перше запитання, я хочу відповісти на найпоширеніше. Протеїни. Всі знають дуже багато марок, всі знають дуже багато типів протеїну. Питання, яке найбільше приходить. Який протеїн ти посоветуєш? Да, ну, тобто на російський, на український, який протеїн ти рекомендуєш? Насправді, я не буду зараз говорити ні про жодні бренди, я буду говорити зараз про більш-менш для нашого організму хороший протеїн, який буде приносити максимально користь. Кожен з нас, хто хоче якось трансформуватися, всі знаємо, що без протеїну не можна. Це брехня і частково правда. Чому частково брехня і частково правда? Тому що коли ти починаєш трансформуватись, ти можеш забити на протеїни і їсти лише продукти. Я це довів сам собі, в першу чергу, в процесі натурашку. Натурашку мені довелося з 79 приблизно кілограм просушеному виді набрати до 95,5 кілограм виключно на продуктах. Та іспанських, та, можливо, трішки кращих по якості, але без жодного БЦА, без жодного протеїну, без креатину, без супер-супер якихось порошків, які там прям тебе розносять, ти такий стаєш качком. Тобто це все ілюзія, і я думаю, що це кожен знає, адекватний, хто адекватно думає. Довів це собі, набрав 15,5 кілограм, зараз вже просушився 83, прес чітко видно, що тільки є низ, мене не сильно влаштовує. Тобто десь 3 кілограми чистого м'яса мені вдалося набрати на продуктах. При тому, що перед тим я вже робив такий марафон на півроку і набрав приблизно 10 кілограм. Тобто чистого м'яса. Я розумію, що це дуже маленький об'єм, але для натуральної трансформації, хто взагалі в темі натурашки, та, це прикольно. І дякую Богу за те, що він супроводжував. Було важко, і коли ти обжираєшся, думаєте, так реально класно лежати і обжиратися всім? Ні, це лайново. Але сьогодні конкретно скажу так про той протеїн, який я їв ще спочатку, який мені прописував наш дієтолог клубу сексуальних тіл. Це був протеїн сироватний. Чому саме він? По-перше, ціна. По-друге, дуже мало підробок, оскільки він дешевший. Та йомає, що це за музика така? Секундочку. Сорі. Ну, давай. Щось толкове. Хочу таку, знаєте, щоб от від душі говорилося. От буває таке, попадеш, от музика, та, і слова йдуть, і воно так все гарно заходить.
будь собою. О, що, нічого собі, в мене таке навіть. Вау. Потихіше, і все, стартуємо. Я рекомендую сироватний протеїн. Він, по-перше, підлягає великій кількості брендів, тобто дуже багато брендів можна вибрати собі, можна їх протестувати. Дуже багато і на Ютубі тестів тих протеїнів, так? Рекомендую в крайньому випадку, коли в тебе є трішки бабла, ти там якийсь менеджер, який має досить солідні гроші, але не має багато часу, ще купити собі казеїнчик. Казеїн – це більш типу творожного, так? Казеїн, він довше перетравлюється в твоєму організмі, але на нього дуже багато фальсифікату, тому, бо він сам по собі дуже дорогий і будь-обачний. Найкраще, якщо ти хочеш ковбасити, береш сироватний протеїн і сам його вдома перевіряєш. Вова, привіт, здорово, братан. Що ти можеш зробити для того, щоб перевірити протеїн? Банально засипав ту ложечку, яку ти купив, в горнятку, якщо він збурдився, став таким, як яєчний білок, все, прикольно, ти щасливчик, тебе не розвели на гроші. Якщо ж такого немає, ти получив кашку, вітаю, ти купив муку. Можеш її жувати або зробити собі нові печенька, їсти їх. От такі моменти. Тобто, щоб не лоханутися, як то кажуть, я не можу зараз рекомендувати нашого клубу протеїн, тому що він вже закуплений наперед на місяці, на жаль. В клубі виключно йде постачання тим людям, які знаходяться там, в клубі натуральної трансформації тіл. Я не буду зараз говорити про бренди, є дуже багато брендів. Розумійте, що кілограм протеїну сироватного, якісного, не буде коштувати дешевше 400-450 гривень. Тобто, вже більш-менш якогось якісного. Так? Коли мені пишуть учасники клубу, дивись, за 200 гривень знайшов. Я кажу, ну дивись, ти можеш купити і потім десь написати собі от слово з трьох букв. Так? Де ти його напишеш, я не знаю. От. Ті люди тоді починають розуміти, казати, ні, я не хочу, і не купують. Вони купують протеїн, який ми рекомендуємо. У нас є два бренди, якщо у нас немає постачання внутрішнього, ми рекомендуємо зовнішній. Це англійський ринок і польський ринок. Подивись, які є протеїни з польського і з англійського ринку. З американського, вибач, який англійський. Тут. Все. Дивись, не переплачуй за яєчний білок. Краще їж яйця. Навіщо тобі з них переплачувати? Ти собі зварив яйце, закинув його. Буквально одна хвилина ти з'їв яйце, і відповідно ти отримав майже 8 грам білка. Ну, залежно, яке ти купив. Є різні розміри. Це один, це два, там, це три. Тобто дуже важливо це враховувати. Багато кажуть, я там сушусь, та? Вони їдять жарені яйця, лиють масу олії, потім їдять творог, який заливає водою, тому що там є натрій, хлор. І вони такі всі щасливі, типу вони худнуть, сушаться, але вони стоять типу такими наповненими водяними. Чому? Та тому що вони не слідкують за цими маленькими моментами. Маленькими. Друзяки, сьогодні тестую, я особливо зараз підсів на таку передачу. Теорія заговора, чи що, не знаю, про що там говориться. Він в Іспанії. Це хто там пише, він в Іспанії? З якого ти міста? Я зі Львова, братан. Яка Іспанія? Ти що? Я ж зі Львова. Народився у Львові. Прописка поки львівська, так що я з львівський хлопець. Так. Дивлюсь цю програму, і там, блін, вони одне шоу просто показують, знаєш, як там схуднути, як там лікарі, дієтологи в різних країн щось рекомендують. А в наступному, тобто наступні передачі, вони починають вже говорити зовсім інше. І ти отримуєш такий типу шок. От навіщо цей дієтолог буде говорити це, потім навіщо він буде говорити це. Але коли я спілкуюся з тими людьми в тій сфері, це лікарі, це мої наставники, які мене наставляють, це мій тренер колишній, який мене тренував ще на клубі, коли я від дріща фітнес-моделі йшов. Реально, ми зрозуміли тему, що їм вигідно інколи робити новинки і вигідно людей підсаджувати, та, там, різноманітні дієти, які просто постійно потрібно супроводжувати, а постійний супровід – це постійний кеш. І, відповідно, ти будеш мати менше грошей, він буде мати більше грошей, і, можливо, ти будеш мати менше жиру. Але, скоріше, з тебе просто не буде м'язів. Ось такі дієти, які там рекомендуються, в більшості випадків йде втрата м'язевого корсету. Давай так. По протеїну. Не переплачуй за яєчний. Не бери спочатку козеїновий. Знаєш, деякі люди починають от півроку вони підготовку роблять для того, щоб спалити там 20 кілограм жиру. Не потрібно цього робити. Та якщо починаєш, ти можеш і без протеїну це робити. Протеїн – це такий маркетинговий хід, без якого тобі нав'язують там десь блогери, бо вони стоять з банкою, от чувак, та, каже, я тільки на цьому протеїні худну, і тільки на цьому протеїні набирається розвод. Ну, тобто тебе просто наколюють на цьому, дружище. Цього не потрібно робити. Сироватний береш, самий дешевий не бери, бери середньої вартості, тоді, в принципі, ти будеш мати шанс отримати якісний продукт. І старайся брати трішки десь там європейського рівня або американського. Львівський хлопак правду каже. Даніло Рибаков. Друге питання. Ростику, скажіть, чи може бути... важка кістка. Давайте так, подивимось зараз на дослідження, які проводять в сфері кісток, тобто брали людей, які мають
ну реально там надлишок жиру, першу стадію ожиріння, брали людей худеньких. Як ти думаєш, в кого кістка більша? От запитання на засипочку, давай. Дружище, в кого кісточка більша? Я розчарую вас, друзі. Ви, напевно, думаєте, в того, хто товстий, в нього ж там кістка широка. Насправді, скелет в жінок менше важить, чоловіків важить більше. Нічого там немає додаткового. Тобто, кістка, як от хребет є, та, там, лопаточки, там, кістки рук, кісті ніг, все важить майже 4-5 кілограмів чоловіків там, і трішки менше у жінок. Якого б не було там жиру та людина. Ось так. Банально просто. Так. Що за музон грає? Ну, я ж ключі був нормальний. Вибачте, друзяки. Тут з музоном в мене завжди дуже проблемка така. Правду каже правду. Так, добре. Розберемо таку штуку. Є інколи момент, коли йде накопичення вологи. Тобто сама кістка, вона важить більше. За того не по розміру вона більше. Да? Там кажуть, в мене товста кістка. Це теж... Ну, міні-відхилення, тому що немає такого. Скелет, він переважно однакової ваги. А от його плотність, тобто заповнення, особливо, коли людина насідає на сіль, тобто натрій хлор, коли вона споживає, там вже вода не має куди забиватися, вона десь і там також залишається. Тому, якби сам скелет стає важчим. Але це на кілограм, на півтора. Тому відмазати, що тебе товста кістка, не вийде, якщо ти думаєш, сказати, там, оточуючим, які з тобою разом десь там на дні народження їдять все підряд, і сказати, в тебе товста кістка, тому в тебе там рятувальний круг на животі, це буде трішки тупа відмазка, друже. Ось. Є справді три типи, ектоморф, мезоморф, ендоморф, але це трішки інше поєднання, це вже чутливість рецепторів. Тут якась кістка кудись там не впирається. Мене часто запитують у нас в клубі, коли людина приходить в клуб, вона замірює кістку ось тут і ноги. І вони питають, ви, напевно, дивитесь, якої у мене кістки, от по моїй кістці, та ви дивитесь, який у мене тип обміну речовин. Я кажу, ну, взагалі-то доцільно ні, але так десь в міні-деталях так. А, ну я чула, що, я кажу, ну, зрозумійте правильно, по кістках ніхто нічого не оцінить. Ми дивимося взагалі, як працює ваша лімфатична система. Якщо у вас там розпухло, та, і у вас немає от для вашого росту, для вашої ваги, і там такий розмір просто здоровий, більше 21 сантиметра, значить, погано працює лімфатична система. А що таке лімфатична система? Це та система, яка виводить все лайно, яке ти їв. А що ти їв? Ти кажеш, я не їм лайна. Ну, ладно, не їж чіпсів, сумніваюсь, не п'єш кока-колу або фанту. О, друже, кому ти розказуєш? А от, відповідно, це все от виводиться твоїм організмом. Якщо б це організм засвоював, ти був похожий на інопланетяна з якогось мультику. І от ті моменти, коли організм, лімфатична система забувається, не може все виводити, ти будеш мати більші і залиті кісточки як на ногах, так і на руках. Звісно, в першу чергу заливаються ноги, тому що гравітацію ніхто не відміняв. Тому не надійся на те, що в тебе там товста кістка. Можливо, генетично чутливість рецепторів в тебе гірша. Але, вибач мене, відмазуватись не потрібно. Тому так, на рахунок кісток ви мою позицію зрозуміли. Якщо когось щось налаштовує, давайте питаннячку, зараз обґрунтую. Які дієти вважаєте небезпечними, а які можна використовувати? Запитання, воно інколи виносить з колії. Так? Я не розумію взагалі слово дієта. Дієта – це щось одноразове. Але більшість людей чомусь, от, учасники клубу, які приходять з надлишковою вагою, там, або інші учасники, вони попали в замкнуте коло. Що таке замкнуте коло? Вони на дієті, потім в них, якби, от перед дієта, коли починається всіх? Підсніженки, так? Потім, перед літом, от, треба похуднати за 2 тижні, там, поїздка в Єгипет намалювалась, то я ж схудну, правда? Ну, звісно, ти схуднеш. Цікаво, просто чим ти будеш худнути? Я займаюся триатлоном. Це добре, бо мені стало краще. Я писав ходити, бо сам я був грудий, як ладч. Не зовсім розумію запитання. Трішки Т9 спрацював, чи що? Вибач. Так, на рахунок того, що дієти. Я зараз скажу, наприклад, Середноморська, так, і всі туди підуть. Я скажу потім Дюкана. Всі туди підуть. Немає дієти. Немає. Ну, тобто, ідеальної дієти для твого організму немає. Є ідеальне – це поєднання продуктів. А я про це тобі хочу сказати. Що таке поєднання продуктів? Це довгі вуглеводи, якщо ти не збираєшся сушитись на виступ на Олімпії, так? Якщо ти не збираєшся туди йти, не треба тобі цього робити. А якщо ти просто людина, яка будує форму для пляжу,
або скидую своїх 50 кілограм, приготуйся хоча б мінімум на 9 місяців. Та, будеш як от люди інколи не розуміють, що вони 2-3 роки набирали цей жир в організмі, так? Вони набирали, накопичували його. Вони його не знають, яким чином туди заганяли. Які вони там, не буду говорити які слова, так? Продукти їли. Але вони отримали цей жир. І організму так само було важко накопичувати цей жир, як тепер спалювати. Я бачив чувака по телевізору, американський чувак нажер на 380 кілограм, він не може ходити, в нього проспухали ноги, там лімфа почала все гнити. І з одного боку це дивно, як це. Але коли розумієш, що людина з дієти на дієту перепригує, вона чим раз тим більше набирає вагу. І це як замкнуте коло, вона стає жирніша, поки її не почне колоти серце, поки їй здача аналізу не скаже, тебе завищений холестерин, чувак. Блін, а що буде? Нічого, може серце зупинити з інфаркту, ти будеш мертвий. Да? Ой, блін, все, я не буду тепер їсти. Ну да, тоді ти реально включаєшся. А так, знаєш, поки в тебе рятівний круг на животі, то тобі якось так, ну, по паралелі. Який тебе холестерин, що там в тебе таке? А тебе це не хвилює, але це воно накопичується. І люди, які приходять, вони не розуміють, що сама дієта, вона тільки руйнує тебе. Чому? Ти скажеш мені, блін, дієта не може руйнувати. Я схудла була на 20 кілограм, там, за 2 місяці на 20 кілограм. Я скажу тобі, що ти схудла на м'язах, які тобі допомагали просушувати там останні кілограми. Ти, якщо була на якійсь дієті, ти в будь-якому випадку палила ці м'язи, або палив ці м'язи. Потім тобі буде ще важче худнути. Тому що вона каже, я схудла, потім набрала 30, а тепер я не можу за півроку схуднути на 10 кілограм. Чому? З претензії. Тобто організму це важко вдається, тому що основним енергопотреба йде основна, це твоїх м'язів, більшості. Твої м'язи взагалі голодні на енергію. І вони готові брати той жир і палити. Але якщо ти йому це дозволиш зробити, якщо ти ті м'язи ще маєш, якщо ти максимально піднімаєш кружечку і п'єш каву, як я зараз роблю, максимально, що в тебе буде, це рівень розвинутий трицепса і біцепса. Все. Сидіти на дупі – це м'язостабілізатори. Пройтись за пивом до магазину, можливо, квадріцепс задіється. Ось так. Тому брати і скидувати якісь дієти, шукати в інтернеті – це безглуздо. Ти маєш мати довгі вуглеводи. Вибачте, що я трішки деколи закошую. Реально треба інколи включати імпульс, треба включати голову. Багато людей себе просто руйнують до цього. І багато людей бояться здавати аналіз крові, бо вони не знають, що їх сюрприз чекає там. Блін, може там холестерин завищений. А може там білірубін вообще просто в шоці буде. А може в мене білки в сечі там. І я просто на тих дієтах зруйнувала свою печінку чи нирки. І коли їм кажуть, піди здай аналізи, а тут вже піджимається. Всі знають, що піджимається. Тому що вони бояться піти, якщо бачать себе трішки жирними, вони бояться піти перевірити холестерин. Але якщо ти зробиш цю перевірку, ти будеш знати, в принципі, чи варто тобі в тому напрямку рухати, чи ні. І тут тобі не буде говорити лікар, який там... Раніше мені лікарка сказала не займатися взагалі спортом. Це я був маленький і прийшов до неї, тому що в мене сколіоз. Вона сказала, буду займатися, і чувак тебе винесе. І якби я не займався, мене б реально винесли. Оце точно я знаю. Просто з професійним тренером, який береться за тебе, він теж бере певний ризик. Тому що він тебе виводить, можна сказати, з нуля. Хоча ти вже можеш бути дорослий, ти може бути 40 років, але він тебе виводить з нуля. Він просто тебе веде, щоб ти не зашпортався. От мене брав тренер і тренував так, щоб локально пропрацьовувати спину. Бо я не міг нормально функціонувати, я не міг навіть нормально сидіти, було боляче. Тому що я в школі сидів дуже криво і потім сформувався сколіоз. Якби не м'язи, які закріпили спину, не знаю, можливо, взагалі б мене скрутило просто. І послухавшись би лікарку, та, мене би тоді винесло. Але лікарі, які аналізують аналізи, їм нема змісту тобі брехати. Вони тобі будуть говорити конкретику. І от тому люди й бояться. Тому так, конкретно, вуглеводи ти маєш їсти. Не тому, що ти там можеш померти від того, що мозок не отримує глюкози. Він завжди знайде, як отримати глюкозу. Просто мозок розрахований на те, що людина може бути трішки неадекватна, нічого не їсти, він собі зробить глюконеогенез. Ти за нього не переживай. Але для того, щоб організм отримував енергію повноцінну, для того, щоб організм функціонував, тобі потрібно важкі вуглеводи. Це що може бути? Крупи. Які крупи я люблю? Які крупи любить наш дієтолог? Гречку.
Не вся гречка, є зараз багато гречок, які біля дороги ростуть. Це, ну, це просто колосальна різниця. От коли ти смаєш гречку, яка росте біля дороги, і гречку, яка типу еко, та, вона росте десь далеко біля гір. Колосальна різниця, тому що туди осідають багато всього, туди ці зерна впитують багато всього. Ми цього не розуміємо. Інколи я навіть сміюсь інколи на екопродукти, та? Але рано чи пізно вони все рівно будуть доцільними. Але не такі еко, як в нас, та просто позначку поставив, типу, нема що робити, еко, в мене еко. Тут, якщо ти поставиш таку позначку в Іспанії, ну, ти потім будеш платити штраф, і всі твої діти і внуки будуть його платити, і потім ще додатково діти внуків будуть теж доплачувати. Ну, тут Іспанія не шукає момент, тобто іспанці не шукають момент на тобі нажитись. Та? Вони розуміють, якщо вони будуть нечесні з тобою, то, по-перше, їхня совість буде брудна. А по-друге, вони отримують таку мульту, це штраф по-іспанськи, що їм невигідно тебе обманювати. Їм краще піти купити сертифікацію екопродукції, пройти всі тести, 20 касарів євро заплатити і все. І мати спокій, мати якісний продукт, якісну продукцію купує користувач, користується задоволений і приходять гроші. Тобто така чесність будується на тих штрафах. Якби наших виробників штрафували хоча б на 2-3 мільйони гривень за неякісні продукти, я думаю, в нас би не було проблем з пальмовим маслом або ще чимось. Але, ну, комусь вигідно. Комусь вигідно, там мільйони, трильйони грошей, так? І ти потрапляєш в цю пастку. Тому гречка так, немає поки що в нас еко, суперпродуктів, так? Тому поки що проста гречка. Друге місце займають вівсяночка. Люблю вівсяночку, кожного ранку її їм. Але не потрібно на 6 годин насідати, тому що це набридне. Мають бути білки, це амінокислоти повноцінні. Дуже люблю відносити до білкових продуктів. М'ясо, дуже люблю відносити яйця, дуже люблю відносити до білкових продуктів. Також горішки. Горішки, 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 горішки. Друже, в нас є еко, але подивись, будь ласка, на сертифікацію. Запитай сертифікат цієї компанії, вона тобі скаже, чувак, ти не туди прийшов. Яка сертифікація, ти в Україні? Ось так, тому просто подивись перевірки екопродуктів, я не запам'ятаю, як це шоу називається, якось правда там з тим, такий товстенький веде, як його, Душка, Сергій Душка, ну, не знаю, київський чувак якийсь такий товстенький веде про корисне харчування. О, дивись, рахітня тупорила. Нуша Ларіна, давай ми з нею попрощаємося, щоб вона вилетіла нафіг звідси. Коли дебіли потрапляють, знаєш, в мене просто пішов набір, тобто реклама йде зараз на цього, на Зеленського, і там всякі дауни вискакують. Так, приховати трансляцію від дебіла. Приховано. Трансляція від дебіла приховано. Так, значить, на рахунок дієт я не рекомендую. Просто тримай корисне харчування. Важкі, точніше, довгі вуглеводи, довгограюча пластиночка, та? Білки повноцінні. Жар м'ясо без олії, ну, просто без сковорідки, відвикни від неї, викинь її, ну, не знаю, куди ти її викинеш, викинь її кудись, щоб просто її не бачив. Запечи, звари, чому? В чому проблема? Отримаєш якісніший продукт. Моя мама займається екопродуктами, в неї є повно людей з еконастоящими продуктами. Ну, ти говориш зараз про якийсь MLM, екопродукти там трішки відрізняються. Тобто, якщо вони продають екобуряк, екокартоплю, тоді я повірю. Якщо вони продають якісь екопорошки, вибач. Так. Дієту з льозом практикуєте? Ні. Дієту з льодом я не практикую і не знаю приколу теж в ній. Тому що, по-перше, ти повинен сидіти цілий день на льоді, ти повинен просто його їсти, їсти, їсти. Так, можна тушкувати м'ясо, можна, не заморочуйся, головне, контролюй кількість цукру, яку ти додаєш, солі туди і ті інгредієнти, які потрапляють додатково. Чим більше додаєш, тим більше, якщо ти додаєш цукру туди, багато людей люблять додавати, щоб був такий аромат класний, ти автоматично дозволяєш адіпоцитам, це твоїм жировим клітинам, набирати жир. Навіщо це робити? Не потрібно. Просто старайся максимально зробити його несмачним, тоді воно буде більш кориснішим. Ну, так правда, от є. Можна зі знаком, і то не порошки. Напиши, що це таке, подивимося, можливо, скинеш мені ссылочку приват, погляну, що це за екопродукти.
дієта з льодом, знаєте, мене чим прикалує? Тим, що багато людей, вони зараз знімають влоги. От, я худну на людяній дієті, там, це дієта відомих там телезірок. Та. Ну, багато людей просто підтягують собі цей тренд, щоб якось донести його до інших і на цьому заробити. Ну, закидає ролик в YouTube, та, там, супердієта, новинка, там, я худну на льодику, та, і вона на цьому заробляє перегляди, там, ще якісь моменти, щось там продаєш, вам якийсь шампунь продасть. Ось. Але сам прикол в тому, що вона попробувала 1-2 дні цю дієту, але саме головне, що форму вона зробила на продуктах. Тобто вона нормально харчувалась, можливо, в неї був свій дієтолог, так? Але щоб піти, попасти в тренд, заробити на вас бабло, в принципі, це нормальний хід, коне. Коли ти дивишся на Ютубі там блогерів, які просто ведуть свій стиль життя, і вони десь щось показують, дуже легко можна виявити, які блогери хочуть на тобі просто скусити баблосики, а які хочуть тебе, як то кажуть, ну, реально усвідомити, в тому працює та дієта чи ні. Це дуже відчувається, тому не ведіться, будь ласка, на такі штуки. Чи можна після заняття в спортзалі тушкувати м'ясо? Який період після заняття, якщо можна? Залежно, як ви його приготуєте. Якщо ви туди насипите цукру, солі, якщо ви туди насипите, залиєте це все томатною пастою, яка теж поцукрована і посолена, і потім ви це все з'їсте зразу після тренування, у вас підніметься інсулін. Якщо ваша ціль набрати як і жир, так і м'язову масу, тобто ну, м'язовий корсет, в принципі, інсулін для вас не буде ворогом. Але після тренування це стрес, виділяється норадреналін, адреналін це головні гормони, які спалюють ваш жир. Спалюють, от просто беруть і от витягують і спалюють, тому що відбувається своєрідний катаболічний процес жиру. Уявляєш собі, друже? І це, от піднімаючи ложечку цукру до роту, запихаючи і торкаючись до язика, стимулюєш виділення інсуліну, який що робить? Припиняє цю всю от процедуру жироспалення, тому що мозку приходить інформація, в тебе є глюкоза, в тебе є енергія. Навіщо я буду заморочуватись зараз і розщепляти, значить, адіпоцити, виділяти з них жир і давати тобі тригліцериди, які ти потім будеш переводити в енергію і отримувати вже тоді енергію? Навіщо? Організм отримав інформацію і сказав, блін, все, зупиняємо. Наш хазяїн закинув нам цукру. Маленька ложечка, доторкнешся до язика, з'їсиш, все, інсулін підростає. Тому що інсулінова чутливість, вона в клітинах в худих людей висока, а в товстих вона ще й понижена. Тому більшість того цукру, який ти з'їш після тренування, ще й піде тобі в жир. А потім ти будеш худнути, ходити в спортзал 2 місяці і казати, блін, нічого в мене не сходить, ні бука не сходить, нічого. Але маленька ложка цукру може багато поміняти. О, дивись, обґрунтуй, будь ласка, топа. От те, що ти написав, якщо ти вже такий крутий, у нас пафосний, давай, деталізуй. От. Чому саме так? Чому ти так от говориш? Бо багато рахітів, вони отак говорять, але потім не можуть обґрунтувати. Ну, давай, скажи. Потрібно відповідати за свої слова. Водиш Екотера, це сайт моєї мами, на ньому є всі дані на інші сайти. Окей, я погляну. Дякую. Топа, чекаю. Рахітику, чекаю, коли ти напишеш. Так, значить, скільки коштує? Привіт, привіт, чемпіона. Так, які обмеження, секундочку, а ви в клубі використовуєте добавки для швидких змін? Ага. Запитання номер 5, друзяки. Запитання номер 5. Ви в клубі використовуєте добавки для швидких змін? Ні, я не використовую. Що таке добавки для швидких змін? Я, в принципі, підозрюю. Для жироспалення. Топа, ну де ти є? Ну, Рахіт, чого ти нічого не написав? Блін, такі круті люди, я просто в шоці. Такі от вискочки, реально. Це от, знаєш, береш того хейтера, та? Пробуєш щось виточити, ну, поясни, чому ти так от. Ні, він тобі не напише, розумієш? Рахіт. Ах, розізлив мене, знаєш? Був би тут, зараз би втиснув йому пару раз. Я жартую, все, не партись. Ви в клубі використовуєте добавки для швидких змін? Не використовуємо. Дивись, добавки для швидких змін, саме для жироспалення, на жаль, вони тобі будуть приносити ефект який. Наприклад, кава. Чому б ні? Ефект дає. Який ефект? Вона підвищує серцебиття. Підвищене серцебиття, відповідно, дає тобі більшу циркуляцію в організмі. В принципі, якщо до тебе була до того якась активність, ти можеш пришвидшити жироспалення, тобто ліполіз.
Але якщо ти береш якісь термогеники, що таке термогеники? Коли ти їх випиваєш, ти отримуєш підвищення температури. За рахунок цього ти схуднуєш. Так, так само ця дієта на льодиках. Так? Ну, ти маєш або ниряти в холодну воду, або їсти лід, тобто немає значення. Ти будеш отримувати пришвидшене жирозпалення, бо твій організм якби захищається. Уявляєш собі? Організм твій захищається. Але фішка в тому, що ти доводиш організм в стресове положення. Коли ти ниряєш в холодну воду, ти отримуєш стрес такий, що тебе майже всі органи просто звужуються, в тебе судини, вони все стискаються. І якщо ти товстенький, ну, першої фази навіть не потрібно ожиріння. Не потрібно. Ти можеш хватанути інсульт, і просто тебе будуть виносити з тої води холодної. І в цьому є баланс. Деякі люди просто підсідають на термогеники, бо їх потім ковбасить, вони ходять, трусяться, кажуть, це такий ефект дає, я от зараз чую, скину 30 кіло зразу. На жаль, Діма, дивись, ти просто береш і виходиш, якщо тобі щось не подобається. Ти береш і виходиш. Чао, чувак. Давай я його заблокую. Yeah. Вот. І, значить, виходить такий момент, що ти виводиш свій організм на неприродній стан. А в організмі є гомеостаз, коли він балансує. Балансує постійно, розумієш? Я думаю, що якщо людина здатна набрати жир, природньо, ти ж не там не мучуєш себе, щоб набирати жир, правда? Ти ж не виходиш на якусь орбіту, там не їсиш певні речі, щоб в тебе жир сформувався. Так само ти повинен його і скидувати. Але люди привикли, вони от набирають швидко, ніби. Хоча це 2-3 роки триває. Але потім хочуть скидувати за 2-3 тижні. І організм потрапляє в стрес, а потім нирки, камені в нирках, а печінка взагалі молиться, тому що в неї половина неробоча, все в ожирінні. Я не буду про це говорити, це брудна справа, тим займаються хірурги, тим займаються лікарі, але якщо не берегти себе, я не знаю, наприклад, в якому стані могла б залишатись моя печінка, якщо б я далі продовжував вживати алкоголь. Я колись дуже вживав алкоголь, тютюнові вироби. Були моменти, які мене заставили трансформуватись, і кожного з вас вони теж будуть. Просто інколи припече, як то кажуть. Тут є запитання в студію. Чи правда, що після гарячої ванни масаж допомагає позбавитись жиру, підняти пружність тіла? Дякую. Вона, дивись так, гаряча ванна, кровообіг кращий, потім масаж, відповідно, в ділянках, особливо на животі, дуже слабенький кровообіг. Ти можеш тоді розігріти і дати трішки туди поступлення крові, тобто розігріти своєрідні капіляри і, як це називається, капілярна сіточка. Там є капілярні сіточки, якщо ти їх порозігріваєш, туди краще буде циркулювати кров, якщо ти до того ще потренувалась. Вау, ліполіс, просто персик буде. Ось так. А скільки взагалі повинно пройти часу після заняття, щоб можна було просто поїсти? Рекомендую півгодини почекати, попити собі протеїнчик, якщо ти не маєш, наприклад, якоїсь іншої їди. Я, наприклад, на натурашку просто їв яйця. Звучить смішно. Я не міг брати собі дозволити якийсь протеїн чи БЦА, тому що було заборонено саме пунктом натурашку. І мені треба було забити амінокислотний пул. Та? І цей амінокислотний пул саме повноцінний є в яйці. Я його жував, дуже-дуже так тонко прожовував, тому що мені треба було, щоб якомога швидше мій організм це отримав. В тому ж випадку, якщо тебе все простіше, ти не йдеш по натурашку, то ти можеш собі почати і протеїнчик БЦАшку попивати, а через півгодини вже почати їсти якусь повноцінну їжу. Дай просто організму в цей момент, коли він почне вже отримувати повноцінний кисень з вулиці, наприклад, та ще хоча б півгодинки поспалювати твій жирок. Мені дуже треба, бо я борчиня. Я не знаю, що таке борчиня, вибачте. Як похудати на 4 кілограми за 3 дня? Записуйте рецепт. Купляєте проносне, виключаєте сіль, виключаєте вуглеводи будь-які і старайтесь пити води більше, чим пили завжди. Автоматично ви відчуєте, що вже через пару днів у вас не буде 3-4 кілограм. Але, вибачте, я не можу це рекомендувати, тому що це безглуздо. Ви втратите 4 кілограми, але якою ціною? Ви заставите свій організм витащити, ви просто вивалите воду звідти, вона буде у вас виходити як ненормальна, тому що поміняється баланс сольовий. Ви спорожните своє глікогенове депо. В принципі, це буде
просто шоковий стан, стрес, така апатія і небажання взагалі щось зробити. Недодавання глюкози, вас десь на третій день почне трішки тхнути, ну, навіть не знаю, як сказати, ацетоном, будемо так говорити. Боротьбою займаєшся. Молодець. Ось так. Рухаємося вперед. Запитання в чаті відповів. І не знаю, блін, як тут подивитися, скільки часу вже йде трансляція, бо зараз виб'є знову, і я нічого не встигну. Креосауна спалює жир, чи це маркетинг? Ні, вона спалює жир. Досить таки солідно спалює. Просто, знову ж таки, це охолодження, про яке я говорив вище. Ти можеш не тільки спалити жир, але й принести собі серцеві хвороби. Тому я не буду зациклюватись довго. Питання, в принципі, повторюється. Як обстежити... А, які обстеження варто пройти через... перед спортивним схудненням? А стартом схуднення приблизно 30 кілограм. Обстеження, які пройти, ну, перевір спочатку холестерин. Та аналіз не дешевий, треба трішки викласти грошей. Перевір, якщо в тебе є поганого холестерину багато, та й, в принципі, хороший тоді там зразу теж буде валятись в великій силі. Перевіряємо холестерин. Далі. Що ми робимо далі, друзі? Ми беремо і... Йдемо, здаємо просто кров та сечу. Перевіряємо на кількість білку, перевіряємо, значить, на кількість гемоглобіну, тому що гемоглобін – це в прямому значенні постачання твого кисню в організмі. Тобто, наскільки ефективно все працює. Якщо ти кажеш скинути 30 кілограм, так? Ні. 30 чи 50? Блін, я погано записую, завжди не спішу, переписую. От люди пишуть мені в Direct, в Facebook, я скоро переписую, в мене якось виходить дуже каряво це. Треба по-іншому придумати, бо в Інстаграмі я не можу, блін, зайти і подивитися, що ви мені пишете під час трансляції. Добре, я цей, передам Вірі привіт. Передам. Тому, якщо ти маєш плюс 50 кілограм, чоловічий перевір, холестерин, і починай трішки адекватніше, бо отримати, ну, зупинку серця ти не отримуєш, але десь, можливо, щось та й лопне. Не варто з тим стартувати, ти маєш поступово прийти, поступово, знаєш, деякі дивлюся, людина реально в стадії ожиріння приходить в зал і ковбасить там, кругове тренування, вона там робить потім ексцентричну фазу, потім вона ще йде на велотренажер. Але навіщо їй це? Тобто вона перевіряє себе, чи вона виживе, чи що. Ну, це неадекватні кроки. Тому прийди, здай аналізи і починай поступово. Спали трошки жиру, спалити 20 кілограм, і тоді вже себе підсилюй. Тому вже серцева судинка стане сильнішою. Такі моменти завжди пам'ятай в голові, тому що як набрати жир, то ти перший, але як скинути, то ти вже хочеш, ну, дуже швидко. Швидко не спіши нікуди. Просто не спіши повільно. Це буде природньо. Бог нас створив такими, і ти набираєш повільно, так само повільно спалюй. А то всім все горить. Що мені краще зробити? В мене ріст 186, вага 93, ходжу в спортзал, то мені набрати вагу? По грамі чи сушість, твоя думка. Ну, якщо ти зараз маєш такий ріст, таку вагу, то, скоріше все, ти трохи товстенький, так? Я не знаю, якщо в тебе все м'язева маса, і ти маєш, бачиш свій прес, в тебе відсоток жиру який, напиши мені свій відсоток жиру, тоді я тобі щось можу сказати. Які продукти ви вважаєте корисними їсти, що з чим комбінувати? Правда, що білок та вуглеводи комбінувати не можна. Не факт. Знаєте чому? Тому що білок, він викликає більше інсуліну, чим вуглеводи. Хоча, в принципі, якщо будуть з ним походити вуглеводи, інсулін розтискає все, куди потрібно, рознесе. Але білочок краще з'їсти просто в холосту. Цей білок нікуди не піде. Чому? Тому що лізин і аргінін, вони піднімають інсуліновий такий включатель. І в тебе піднімається інсулін. Тобто білок теж піднімає інсулін. Багато років вчені нам говорили, що він не піднімається на білок. Тому якщо ти будеш їсти білкові продукти з швидкими вуглеводами, купляй собі одяг побільше. Ось так. Дякую, привіт, привіт. Аналізи ми проходимо, рухаємось далі. Восьме запитання. Скільки коштує набрати м'яса, як в тебе? Скільки коштує? Це коштує 13 років. Ось так. Кажу коротко.
13 років тренувань. Номер 9. Де ти тренуєшся і по яких програмах? Програму я складав мій, коли я тренувався по клуб відрища фітнес-моделі по натуражку, мій тренер. Дякуємо за все. Ви в інстаграмі можете подивитись, хто саме. Відволічуюсь, тут задають питання, ну трішки товстенький, соток жиру, я не знаю свій. Друже, дивись, ну, в тебе немає фази ожиріння, в принципі, ти вийшов з норми, тобто 93-186, це вихід з норми, якщо ти зараз бачиш, що це якісь проблеми, я хочу в спортзал, то мені набирати вагу, просушись, скинь жир, тому що інсулінова чутливість при такій вазі, якщо тебе немає відсоток жиру десь зараз за 15-16%, немає змісту стартувати, ти будеш набирати жир, якщо ти хочеш набрати м'язову масу, якщо не помиляюсь, ти будеш набирати жир, він тобі не потрібен, я думаю, чи ти хочеш жир, якщо хочеш жир, то стартуй по масу наборі і без питань, все, але як ти хочеш м'язи, просушись хоча б до 12, щоб ти бачив свій прес чітко, хоча б верхніх 4 кубика. Все, і тоді стартуєш. Тоді інсулінова чутливість стає, ну, клітин дуже сильною. Тоді, коли виділяється інсулін, клітини якби, от вони голодні, я хочу ще, хочу більше, та? Вони беруть, ростуть, стають більшими. Кожна клітина, як і м'язеві клітини, так і всі інші. Просто який прикол? Люди не розуміють того, що так само, коли ти виходиш на двір з темної кімнати, коли там сонце палке, та? Ти прижмурюєшся і потім якось вже більш-менш, через пару секунд ти вже нормально дивишся. Оце називається чутливість. От чутливість рецепторів очей в той момент знижується. Та? От твій мозок отримує сигнал подразнення. І він знижує. Потім, коли дуже темно, збільшує. Так само тут, коли ти жреш постійно курчу солодкого, там, глюкози, вуглеводів, твоя інсулінова чутливість хоче бажати кращого. Правильно? Правильно. І в таких випадках твої просто от клітини, вони закриваються, кажуть, ні, я не хочу того, я не хочу енергії, в мене все достатньо. Вали звідси. А адіпоцити відкривають, коротше, просто перед ним отак от обійми, кажуть, заходь. Ми раді тебе бачити. І все, і ти стаєш товстеньким. Тому не варто, не бери за це. Просушись, а тоді вже стартуй. Побачиш, ти потім спочатку, що ти грамотно вийдеш з того, якщо ти грамотно ще набереш, ти відновиш ті кілограми, які ти втратив м'язеві, вони залиються, тому що пам'ять м'язева присутня. О, тоді ти будеш сама щасливою людиною на планеті Земля в ці моменти. Де ти тренуєшся, по яких програмах? Тренуюся я як воркаутом, так і в спортзалі, по програмах, які складає мій тренер. Зараз останній період натуражку складав програми «Я сам собі». Вау! Болить коліно, можу худнути. Ти можеш худнути, коли тебе буде боліти два коліна. Ну, я скажу тобі так. Прикол в тому, що коліно, коли болить, ти не зможеш повноцінно виконувати вправи ніг. І твоє похудання десь затримається на 2 місяці. Будь на це готовий. От реально, ноги дуже важливі в твоєму схудненні, тому що вони найбільша група м'язів. Якщо ти будеш їх задіювати, автоматично вони будуть пожирати багато енергії. А якщо вони будуть пожирати багато енергії, значить ти будеш швидше худнути. Але якщо тебе болить коліно, тобі доведеться робити вправи, які задіють спину, грудні, які навіть маленькі м'язи задіювати, та, там, передпліччя задіювати, трапецію включати, тобто робити більше вправ, але без ніг навіть прес задіювати в тому випадку буде досить таки актуально для тебе. Хоча я нікому не рекомендую прес, хто в нас в клубі присутній, всі в нас йдуть якось покроково, жодного разу ми не качали прес, коли людина худне. Коли вже ми її робимо рельєфтами, тоді качаємо прес при певній системі. І прес появляється, вона стає рельєфна. Але ні в якому разі, коли ти худнеш. В твоєму ж випадку, коли тебе болить коліно, тобі доведеться ковбасити їх. Тому що м'язи ніг повинні забирати багато енергії. В твоєму випадку ще класно буде ходити по вулиці. Просто ходити, пасар називається по-іспанськи. Я п'ю 2 рази на день кофе, ніяк не можу привикнути пітні сладкі. Що вам посоветуєте? Одну чайну ложку меду і сахара. Ні того, ні того. Це піднімає інсулінку, яка потім розносить все, що ви спожили до кави, після кави, ну, в жирове депо ваше. От я п'ю каву без цукру. Вона класна. Я звик. Мені довелося звикнути за 2 місяці. Я задоволений цією кавою. Я п'ю і я просто кайфую. Вона така гірка, вона така класна. Просто підіть раз і не купіть в магазині. Зробіть так, як я. Підіть, купіть собі розважну каву, яку перед вами змелять. О, тоді просто буде соковито і класно. Будьте задоволені, ви будете відчувати смак. Тим більше цукор забирає смак кави. Я можу зараз довго вас агітувати, просто спробуйте. Протримайтесь місяць. Ми здатні забувати, особливо наш мозок, він забуває.
А якщо він забув, наприклад, смак кави з цукром, доведеться попотіти місяць часу. Привіт, Вадим. Так, секундочку, там я цей чувачок так і не відписав, був дуже крутенький такий. Блін, ну це ж, ти знаєш, так, треба його заблокувати, щоб воно більше не смерділо. Так, де воно сидить? Тут у нас. Вибачте, друзі, я змушений відволіктись, потім закінчиться трансляція, я готова придурка не виловлю. Фільваном. Вовчик, вітаєш, ти йдеш на фільваном. Я жую, не повнію. Красавчик, активність, значить, в тебе хороше інсуліно. Дякую батькам за генетику. Не жрати і будеш худіти. Бред. Хто це написав, це бред. Не слухайте таких людей, хто таке пише. Вітання, вітання, вітання. Короче, я не знайшов того придурка. Потім подивлюсь. Вибачте, відволікся. Чому я не можу робити більшу амплітуду? Це в клубі сексуальних тіл. Люди задають, кажуть, чому я не можу робити більшу амплітуду? Чому ти мені забороняєш? Я хочу робити амплітуду повну. А ти кажеш, роби 60%. Я кажу, робити 60%, щоб ти зберіг свої суглоби. Хто буде дивитись клубу цю трансляцію, друзі, ви робите це для того, щоб ефективно пропрацювати м'язи, тому що на повній амплітуді ви втрачаєте таку штуку, як інерцію. Друге, це ви збережете свої суглоби. Не мені говорити, що пограти добу в футбол і потім буде скрипіти коліно трішки. Особливо те, якою ногою ви найбільше граєте. У мене це відбувається, нога скрипить. І в принципі, щоб мені це приносило якийсь кайф, я не бачу. Так само я не можу дозволити учасникам клубу робити більше 60% амплітуду, оскільки вона може принести травму, розрив сухожилля. А подивись, що зробиться з людьми, які мають такі травми. Я не говорю про спортсменів, які потім собі щось виліковують, да, бо в них і купа кешу. Ми прості смертні, прості люди, в яких більш-менш, якось, слава Богу, отак з грошима. Ну, і піти зробити операцію за 1 000 000 євро, ти собі можете дозволити, будь ласка. Роби повну амплітуду, я тільки буду за. Ще хотів спитати, як правильно просушитись? Дякую. Сушка, це важкий період буде до тебе, дивись, друже, тому що в тебе і так немає надлишкового жиру дуже багато. Якщо в тебе є м'язовий корсет солідний, якщо ти його ще зберіг, не вбив дієтами, так, то ж я говорив раніше в трансляції, то ти починаєш просто і просте харчування, зменшуєш калораж, кожного дня собі прощупуєш, дивишся по вагах. Десь до 88-87 будеш бачити по вагах результат, а потім вага може стати, залежно, який ти стиль тренінгу обереш. Якщо це буде ексцентрична фаза, ти будеш набирати трішки об'ємність, тому що твої акумулятори будуть ставати сильнішими, там глікогенове депо, саркоплазма. Якщо ти будеш мати круговий тренінг, ти будеш палити також м'язи дуже сильно, то ти будеш бачити і по вагах. В принципі, дивись до 87 кілограм поваги, як ти худнеш, зменшуючи калорійність. А потім переходь і думай вже візуально, та, де ти там, скільки палиш. Тобто, якщо є застій, ти це будеш бачити тільки візуально. Пропали, щоб ти бачив верхній прес. Так, артішок споживати, скільки... Ну, артішок – це така штука, яку знову підняли, типу, вона там тебе врятує від жиру. Не рекомендую артішок. По-перше, в нього в Україні в нас майже немає. Артішок – це така штука, яка десь... В Іспанії багато. Я, чесно, ні разу не куштував. Якось, слава Богу, прес бачу. Може, якось можна і схуднути без артішоку? Напевно. 13. Quando tiempo nosotros podemos trabajar para ganar el resultado? Це учасник, знаєте, я прийшов був в цей, прийшов був в імобілярію. Будь ласка, перевірте ваше запитання. Привіт, як стати рослиною у м'язах? Я не можу зрозуміти. Дуже цікавий так. Корисний ефір. Дякую, приємно. Приходжу в імобілярію, знаєте, іспанський, мені чоловік каже, я хочу бути такий, як ти, хочу, щоб ти був моїм тренером, скільки ти береш занять? Я кажу, я не треную людей фізично. Він каже, не переживай, я тобі заплачу, скільки ти скажеш. Він задає питання, скільки часу, quando tiempo nosotros podemos trabajar para ganar el resultado? Типу, скільки часу ми будемо, щоб отримати результат тренуватися? Я кажу йому, ну дивись, приблизно 6 місяців. І людина сприйняла адекватно. Я кажу, тебе буде м'язовий корсет, не такий, як у мене, тому що тобі треба буде трішки довше попрацювати над ним. По-перше, він ще й курить, там деякі моменти уточнили, я з ним назначив ціну, яку я би хотів бачити в себе на карточці постійно, так? Вже яку годину ти знімаєш?
От, і ми з ним домовились до того, що він сприйняв легко 6 місяців трансформації. Мене це здивувало, тому що більшість українців хочуть все швидко. В іспанці такого немає. Вони тобі зупиняться на світлофорі. Та, деколи є придурки, які там женуть, і ти звик, що всі зупиняються, йдеш, і бачить, не збивають. Та? Але це винятки. Та? У нас винятки ті, які зупиняться тобі і уступлять дорогу. Тому не варто спішити. Варто адекватно зрозуміти свої цілі. Якщо ти маєш цілі, хочеш їх пройти правильно. Правильно це як? По-природньому. Так, як ти природою правильно набираєш жир, так ти природою правильно його скинеш. Правильно набрати м'язовий корсет, тому що він тобі потрібен в даний момент. Твій організм просто так тобі м'язи не наростить. Та, ти можеш собі вколоти там трішки одного, другого, так, стероїдів, як роблять багато людей з чорної фармакології. Але через півроку ти скажеш, я хочу ще вколоти. А холестерин завищений, навіть коли тебе буде прес. Ти того не боїшся? Тим більше люди, які це роблять, Олімпія чи інші експерти, вони проходять з лікарями. В них є свій ендокринолог, в них є лікар, який постійно контролює аналізи, тренер. Не варто цього робити, не спіши нікуди, просто зупинись і будь готовий до певних результатів. Все. 14. Ростислав, білкові продукти піднімають сильно інсулін. Що скажете про це? Про це я говорив раніше. На рахунок інсуліну не споживай білкові продукти з швидкими вуглеводами та й взагалі з вуглеводами. З'їж просто саму вівсянку. Ну, а чому тобі просто не з'їсти вівсяночку, а вже через там 2 години нормально загнати в себе білочок. Або перед півгодини, перед тим, як ти будеш їсти вівсяночку, з'їдаєш собі порцію якихось білків, так як роблять в більшості випадків, дієтолог прописує в клубі нашому. Чому ти так собі не зробиш? Багато людей хочуть, знаєш, одну порцію велику, вони думають, що це от принесе їм максимальної користі. Та, принесе, ти будеш відчувати ситість, хоча не зразу, через півгодини є такий обман, що ми деколи наїдаємось, не можемо наїстись, а потім вже аж вивертає. Цей момент переключення, він півгодини триває. Тобто, коли організм отримує інформацію, що ти вже ситий, проходить півгодини. Тому будь готовий. Як стати рослим у м'язах? Який ти ріст маєш? Яка в тебе зараз вага? Я тобі зараз не можу сказати, що ти маєш робити. Ти маєш робити колосальні речі. Просто спати, їсти і правильно тренуватися. Надіюсь, я тебе не розчарував. Ростислав, білкові продукти підходять, відповів. Коли найкраще приймати БЦА? Ну, якщо є потреба його приймати, то найкраще його приймати коли? Давайте подумаємо. Тільки що я давав підказку. Можна приймати перед спортзалом, тому що амінокислотний пул сильно падає, особливо після тренування. Всі розумієте, тренування – це стрес. Для організму це якийсь шок, щось трапилось, він хоче відновитися якнайшвидше. І в цей момент, коли ти тим більше не мав глюкози в крові, був використаний амінокислотний пул для забезпечення твоєї енергії глюконеогенезом. Тоді, або, наприклад, вже ж тоді глюконеогенез запускається, і трішки твої жири плавляться. Тоді відновити амінокислотний пул для того, щоб в подальшому відбувся синтез білків, і ти не втратив багато м'язевої тканини, ну, візуально багато, так? Там люди бояться втрачати м'язи, якщо ти зробив їх натурально, ти їх будеш довго втрачати, і тебе розчарує. Ось. Ти маєш розуміти, прийоми БЦА – це 3 амінокислоти. Лізин, валін і ізолейцин. Одна з них, лізин, вона дуже важлива, але вона також піднімає інсулін. Тому прийми рішення. Не споживай БЦА, потім щось солодке або щось інше. От в ці моменти не потрібно. Якщо ти харчуєшся нормально, тобі БЦА не потрібно. Друзі, ефір майже закінчується. 15 запитань я відповів. Буду вдячний за ваш фідбек, якщо вам сподобалось, якщо будуть якісь запитання – ви завжди пишіть їх у приват, у дірект, на які зможу відповідати. Будь ласка, не нагліть, коли я кажу, я відповім на запитання у ефірі, значить, я відповім на запитання у ефірі. Тобто, я не люблю повторяти 2 рази. Бо люди потім хочуть, та ні, скажи мені зараз, ні, скажи мені зараз, я там дуже зайнятий, ти дуже, дуже зайнятий, значить, тебе має бути дуже багато грошей. Так, будь ласка, входь в клуб, плати гроші, тебе будуть супроводжувати. І все. Буду дуже вдячний за ваш зворотній зв'язочок. Напишіть, будь ласка, наскільки для вас була цінна саме трансляція по шкалі від 1 до 5. Буду дуже вдячний вам. І останнє запитання в студію. Ні, не розчарував. Дякую мені. 30 років, 165 ріст, 53 кілограми вага. О, супер! Хардгейнер, дивись. В такому варіанті ти можеш просто колосально, якщо ти гарно підійдеш до цього професійно, набрати красиві м'язи. Хардгейнер – це реально крута штука для набору м'язів. Якщо ти правильно все зробиш, поєднаєш сон, харчування, тренування, чувак, все, ти будеш мати класний корсет м'язевий. Мені вдалося 10 набрати кілограм. 10. Це при першому натуральному наборі. В подальшому буде трішки важче.
Друзі, дуже дякую за п'ятірочки. Вау, скільки п'ятірок. Я зараз почервонію, піду замалюю. Буду червоний, знаєте, якось незручно. Дякую. Вибачте, що я деколи був такий строгий, просто багато людей, які приходять сюди просто щось себе показати, похамити там, ще щось написати, то з ними треба бути жорстокими трошки. Тому що якщо ми їх не навчимо, то їх світ навчить. Або, не знаю, хай будуть трішки добрішими. І я буду вчитись бути трішки добрішим. Дякую Богу за здоров'я, за те, що ви є зараз. Дякую, було дуже цікаво, приємно. А якщо тобі 13 років, чоловіче, дивись уважно з тренуваннями. Вибач, якщо не 30, 13 років тренування повинні бути більш специфічні. І не бери зразу за великі ваги. Тому що спортиш собі хребет, вирвеш собі десь якесь місце або суглоб, і потім буде неприємно жити з цим. І так, будь обачний. Все, гарного вечора. Любіть тих, хто поруч. Дякую вам. Гарного дня. Па-па.